Взрив у блокпост під Луцьком. Троє потерпілих. Першочергово на ЗСУ. Мерії обговорили можливість поточних ремонтів. У Луцьку чвари через утеплення будинку. Звинувачували у крадіжці, а за грати відправляють за зброю. Новин на телеканалі «Аверс». Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Війна забрала життя трьох захисників із Луцької громади, не доживши три дні до 26-го дня народження, 23 травня 2022 року, загинув лучанин Дмитро Домарецький. Герой поклав своє життя за Україну біля міста Лиман, що на Донеччині. Він був кулеметником стрілецького батальйону. Цьогоріч у січні, на 38-му році життя, на війні загинув лучанин Сергій Козар. Він поліг біля села Новодарівка Запорізької області. На війні загинув і мешканець села Сміїнець Максим Устимчук. Він був гранатометником. Його життя обірвалося на 26-му році життя, цьогоріч у березні, біля села Терни на Донеччині. Вічна шана полеглим героям і співчуття їх родинам. Бус влетів у блокпост. Дорожня аварія сталася поблизу Луцька уранці 9 квітня. Там чергував дільничний офіцер поліції. Госпіталізували трьох людей. Що стало причиною ДТП, розкажуть наші журналісти. Сьогодні зранку неподалік Луцька сталася дорожня аварія. Бус врізався у блокпост. Відомо, що постраждав офіцер поліції, котрий був на блокпосту, доброволець добровольчого формування, а також пасажирка буса. Усіх доставили в лікарню. Ми не бачили. А що чули? Ну, чули, бус влупився в цей. Не бачили. Ми сьогодні вранці. Вчора ввечері та машина, колесо зірвалося. А що? В будку на блокпосту. На самій автівці видно сліди удару. Працюють слідчі. Правоохоронці кажуть, що імовірніше за все водій буса заснув на дорозі. Сам він не постраждав. Керманич із Рівненщини нібито їхав з Польщі. Водій транспортного засобу був тверезий. Він не постраждав внаслідок автопригоди. Імовірна причина ДТП – це водій заснув за кермом. Відповідно, за цим фактом нині триває перевірка. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України. Мова про порушення правил безпеки дорожнього руху. 50-річний військовий наразі у відділенні нейрохірургії. Був доставлений один постраждалий, він був обстежений на відділення екстреної медичної допомоги і був госпіталізований у відділення нейрохірургії з закритою черепно-мозковою травмою, травмами голови, травмою грудної клітки. Пацієнт в стабільному стані, він в свідомості, перебуває на лікуванні в палаті. Поліцейський та цивільна жінка, кажуть медики швидкої допомоги, теж отримали струси мозку і забійні рани. Вони також у лікарні. Олена Лещук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. На вулиці Ярослава Мудрого у Ковелі сталося ДТП. Патрульні встановили, водій автомобіля «Фіат Дукато», здійснюючи поворот ліворуч, не надав переваги у русі мотоциклу. На щастя, потерпілих у наслідок зіткнення немає. На винуватці аварії інспектори склали протокол. У селі Рокитниця Колодяжненської громади хочуть закрити школу. Зараз у навчальному закладі навчається 57 дітей. Це допустима кількість для функціонування освітнього закладу. А між тим, батьки школярів виступають категорично проти закриття школи. А скажіть, що є в вашому селі? Церква-магазин. Медичний пункт. Медичний пункт теж їздили, і в Білий дім їздили,
військовий, щоб відстояти той медпункт нещасний, щоб була якась перша, щоб допоміг людині. Хоч першу допомогу, да. Угу. І теж відстоювали, якось відстояли. Тепер за школу взялися, тепер школу треба. Слухайте, їдемо в Білощі, старості сказали, да, що робити? Запрошували. Кашика запрошували, то що нам і покажуть? Поїдемо ми, не знаю, кажуть, не де. Вона староста нам не вже наша вона потрібна. Я не знаю, нам треба свого села старого. Не можуть поділити гроші за утеплення будинку. Луцьке ОСББ, що на вулиці Конякіна, 29Б, взяло участь у державній програмі «Енергодім». Планували, що утеплять будинок, зменшать платіжки за комуналку, ну і наведуть красу багатоповерхівці. Левову частку витрат узяв на себе Державний фонд енергоефективності. ОСББ ще у 2021 році уклало договір з підрядником, але не сталося, як гадалося. Будівельна фірма подала до суду, мовляв, ОСББ не доплатило. Біля будинку і досі лежить рештування, а фірма, котра утеплювала стіни, подала на ОСББ до суду. Мовляв, їм не доплатили за виконані роботи. Були проведені будівельні роботи і фактично за частину будівельних робіт ОСББ не розрахувалося. Скажімо так, гроші від фонду енергоефективності вони отримали на оплату саме цих будівельних робіт, а до самого підрядника ці гроші не дійшли. Відповідно, були потрачені на зовсім інші цілі головою ОСББ. Просили, чекали, рік чекали часу, поки з нами розрахуються. ОСББ не розрахувалося, відповідно, змушені були прийти до суду, оскільки це ж теж гроші, заробітна плата працівників, це ті матеріали, які були потрачені. Роботи виконували поетапно, каже представник будівельників. Мовляв, ОСББ їм уже заплатило 1 700 000 гривень, а понад 600 тисяч нібито не доплатили, вважає представник фірми. Каже, що були підписані акти, ОСББ прийняло виконані роботи. Мовляв, не було зауважень і в незалежної структури, яка здійснює технічний нагляд за проведенням робіт. Крім того, пройшло експертну експертизу Міністерства внутрішніх справ на належність і відповідність цих будівельних робіт і ціноутворення. Все було підписано, все було гарно. Фактично фонд енергоефективності перевірив роботи і опісля перерахував кошти на ОСББ. Тому відповідна процедура, верифікація заявки так звана. Тобто ОСББ звертається до фонду, повідомляє, що от такі-то роботи вже проведені, от такі-то акти підписані, такі-то технічний нагляд підписав, от такі-то експертизи. І тоді вони на своєму засіданні, по-моєму, правління приймають рішення погодити цю заявочку на повернення коштів чи не погодити. Але в цій історії не все так однозначно. Голова ОСББ розказує, що утеплення їхнього будинку стало справжнім ходінням по муках. Спочатку підрядник обіцявся, що він виконає всі роботи, пригадує голова ОСББ. Ремонт даху, утеплення стін, цоколя та опалювальної системи, встановлення балансувальних клапанів і вимощення біля будинку. А далі? Почалося з того, що одну стіну утеплив, немає людей. Якщо для чого вийшли? Я ж вам 1 700 000 дала за всі роботи. Ми підписали договір, що він за півроку цей будинок зробить. Нам одну стіну зробив, то в нього людей немає. І на цілу зиму пропав. Почалася весна, дзвоню, чого не починаєте робити? Ну то ж війна. Кажу, чекайте, новини контужений, на будинку аварій нема, всі люди працюють. Надала йому підрядчика, який зробить дах. Потім почали утеплювати будинок. Не приходить, не появляється. Я додаткову угоду з ним роблю, що ви відмовляєтеся від того, що ви знову людей немає на опалення, тобто на виконання сантехнічних робіт. Мовляв, погодили і терміни виконання. Я вивожу із того загального договору оці роботи, що він, ми віднімемо суму і буде інший підрядчик робити. Він погодився, підписав. Чому ж тепер судяться за гроші? Голова ОСББ вважає, що могли бути певні махінації з документами. Вони в експертизі представили договір, не той, що пішов на фонд, де є, додатки є, тобто календарний план виконаних робіт і стала ціна. В них вони ці пункти собі виключили і подали договір старого зразка. Там, де без термінів виконання, так? Да, там, де дати були, бо в нас на півроку був договір заключений, розумієте, він то його 2 роки робив. Як усе було і хто тут правий, має з'ясувати суддя. Надійшли витребування судом
документи. Грантовий довір, заявки на виплату, верифікація, рішення дирекції фонду про виплату траншів по договору, платіжні доручення. Долучені документи, протокол узгодження цін на матеріальні ресурси. Усі підводні камені дістануть через тиждень, коли справу розглядатимуть по суті. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. У Луцькій громаді пріоритет бюджетних видатків на потреби ЗСУ. Та попри війну, двори та дороги громади активно ремонтували, бо покращувати умови, у яких проживають мешканці громади, питання нагальне. У сесійній залі Луцької міської ради зібрали ініціаторів акції «Дрони замість бруківки» та людей, які хочуть жити у кращих умовах. Про що говорили у сюжеті далі. На жаль, триває повномасштабна війна. Із міського бюджету на потреби ЗСУ на поточний рік виділено щонайменше 500 мільйонів гривень. Капітальні ремонти до перемоги України проводити не будуть. Але це не відміняє те, що мешканці громади хочуть жити в кращих умовах. Від початку року понад 2000 звернень на гарячу лінію щодо ремонту прибудинкових територій і доріг у громаді. У сесійній залі Луцької міської ради зібрали як активістів акції «Дрони замість бруківки», так і мешканців громади, які добиваються, бодай, поточного ремонту. Зареєстрували понад 30 звернень. Серед них – вулиця Барвінкова. Її мешканка Лариса Мельник приїхала у Луцькраду на візочку. Вулиця знаходиться в жахливому стані. Іде вона з горки, з надвічної висходить вся вода. Ми своїми силами, скільки могли, засипали камінням, мусором цим, різним таким будівельним, але вода кожен раз це все вимиває. Я раніше хоч трохи рухалася, а тепер я тільки на візку. Я не можу далі своїх фіртки вийти. Вода просто все вимиває. Прийшли на засідання комісії і мешканці вулиці Щусєва, 20А. Люди теж хочуть жити в кращих умовах. У нас болото, ти виходиш з під'їзду, калюжі, болото, ти не можеш до смітника пройти, ти не можеш через подвір'я пройти. Тобто, яке освітлення? У нас асфальту нема. Просто немає асфальту, ми живемо на хуторі. Тобто, це Луцькі трущоби. Мешканці вулиці Освітньої, 10, теж потребують ремонту. В 2013 році нас затопило, буквально за півгодини в мене в хаті було по коліна води. І оце з 13-го року постійно, кожен рік нас топить. Ми постійно сидимо на телефонах, ми не спимо. Основна проблема – облаштування вуличної зливової каналізації. Директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк відповів, у 2015 році на замовлення виконкому Луцькради розробили робочий проєкт будівництва системи водовідведення на об'єктах Луцька, що є в зоні підтоплення дощовими та талими водами. Кошторисна вартість робіт – понад 230 тисяч гривень. У зв'язку з обмеженим фінансуванням робіт з будівництва системи водовідведення роботи не проводилися. Визначать нову вартість і вирішать, чи можна провести роботи цьогоріч. Жителі вулиці Гірної, 2, теж прийшли на комісію. Хочуть ремонт прибудинкової території. Останній проєкт у нас 8 мільйонів. Я вже знаю відповідь, грошей в нас на це нема. Так? Логічно. Я сижу і думаю, а що просити? Я прийшла просити ремонт прибудинкової території. Не могли оминути увагою й позицію ініціатора акції у Луцьку – «Дрони замість бруківки» Сергія Ришкова. Він стоїть на своєму – ремонти після перемоги. Втім, лучани, що добиваються поточних ремонтів, знайшли, що відповісти. Чомусь пан Сергій вирішив, що ми своїм дітям не доносимо, що в нас в країні війна. А для ремарки, мій син вчора в дворі хлопцям каже, я хочу купити танк і їхати. Знаємо куди, тому що його рідний дядько з першого дня на нулю. І не тільки брат, дуже багато родини. І ми не розказуємо про те, як ми збираємо, коли брат пише, їсти нема що. І ми родиною збираємо і відправляємо йому пайок. Я не писала про це в Фейсбуці. В мого брата, до речі, син народився. А бачили пафосні? В ЗСУ народився син. Ні, бо ми робимо все тихо.
Які двори і дороги треба ремонтувати в першу чергу, а що може почекати, підсумувала заступниця директора департаменту економічної політики Люцкради Юлія Дерсюк. Але хочу сказати, що по всіх тих дворах пройшлася своїми ногами неодноразово. Мазепа 2. Зелений красивий двір, який дійсно потребує лише ремонту асфальтного покриття. Січова 7. Разом з двором Січова 5 відремонтований, на мою думку, може терпіти, але розумію вас, чому не дороблено. Розумію, у вас виникає питання. Але якщо питання сьогодні стоїть пріоритет, це ЗСУ, ваш дитячий майданчик можна сьогодні не встановлювати, можна обійтися. Будемо говорити так, як є відверто. Тремінська 89, 91, 93. Ну, двір реально потерпає. Потерпає настільки, що там не пройти, не проїхати, розумію виступаючого. Якщо говорити про Гірну 2, я, це не мій округ, але знаю прекрасно вашу прибудинкову територію і знаю, як туди добратися. Так, дійсно, треба гумові чоботи вдягати. Звернень щодо поточних ремонтів багато, резюмувала директорка департаменту ЦНАП Лариса Карп'як. Зробити комфортнішими двори просять і захисники, і родичі загиблих героїв. Коли приходить мама виписувати свідоцтво про смерть сина, який там загинув, плачучи каже, невже я не заслужила, щоб мені в дворі зробили бруківку, щоб я знала, за що воював мій син. Я, хлопці, бачу вас, я вас розумію, ми теж поза робочий час плетемо сітки. Ми з перших днів війни працювали на пунктах, до сих пір мої працівники волонтерять. Як коли в нас заходить є ветеран ВВЦ, в нас вже стоїть табличка, повідом, що ти ветеран, ми ведемо вас за руки, бо ми знаємо, що ви робите для нас. Але що сказати, я з головою завжди на онлайн-прийомах, і кожна мама загиблого, яка звертається, каже, за що воювала моя дитина. Тож комісія Луцькради з департаментом ЖКГ переглянуть, які прибудинкові території потребують невідкладного поточного ремонту. Базові потреби мешканців громади обіцяли забезпечити. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі. На лаві підсудних опинився волинський адвокат, який, за даними слідства, від клієнта хотів отримати не тільки свій гонорар, а й вимагав гроші, начебто, для хабаря слідчим. Мотивуючи це тим, що, мовляв, тільки так історія буде розвиватися за прийнятним для клієнта сценарієм. Як розгорталися події далі та чому справа розглядається у суді із 20-го року, дивіться у сюжеті далі. Ще у 2020 році у стінах ось цього суду розглядалась справа адвоката, який начебто придумав хитру схему, як отримати зі свого клієнта трохи більше, аніж просто свій гонорар. Більше, як мінімум, на 2,5 тисячі доларів. Адвокат-умілець, взявшись за справу свого клієнта, проявив просто таки шокуючий ентузіазм і переконав його, що для позитивного розгляду справи слідчих неодмінно потрібно підкупити. Щоправда, про свій намір підкуповлювати правоохоронців самим слідчим він, звісно ж, не повідомив. Проте пізніше цю цікаву інформацію правоохоронцям доповів сам клієнт, який вже почав здогадуватись, що адвокат його пошив у дурні. В ході судових засідань вину підсудного було встановлено в частині шахрайства, але від кримінальної відповідальності його звільнили, тому що сплинув термін давності, та й збитки потерпілому підсудний відшкодував, і ті розійшлись з миром. А от фактів підбурювання до хабарництва суд не розгледів, можливо, просто погано вдивлявся. Тож прокурор у справі подав апеляцію на рішення суду, в результаті чого вирок був скасований та призначений новий розгляд в суді першої інстанції. І от тепер історія набуває нових обертів. Наразі справа адвоката, якому інкримінують шахрайство і підбурювання до хабарництва, на етапі розгляду у Луцькому міськрайонному суді. Дізнатись у обвинуваченого, як так сталося, що хабар, який він вимагав у клієнта, начебто для слідчих, він врешті вирішив залишити для себе, нам так і не вдалося, адже судове засідання не відбулося. Можемо лише припустити, що підозрюваному було мало гонорару, йому потрібні були ще й злочини. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
35 тисяч гривень для синочків. Луцька пенсіонерка передала свої заощадження на благодійну акцію зі збору коштів для потреб 100-ї окремої механізованої бригади. Організатор акції Віталій Іваницький вирішив подякувати кожному, хто долучився до благодійності, та організував концерт за участю народного артиста України Павла Дворського. Кошти від продажу квитків теж спрямували на АЗСу. Благодійну акцію під назвою «Нашим воїнам» для їх потреб антидронові рушниці і системи РЕП Віталій Іваницький організував 2 місяці тому. Заслужений діяч мистецтв України нині на пенсії. Але бути осторонь подій в країні не може. Тож постійно організовує благодійні акції, аби підтримати військових. Зізнається, цього разу спільними зусиллями зібрали майже 500 000 гривень. Нині організували й благодійний концерт. З розумінням віднестися до цієї ситуації, яка є на фронті. Мусимо допомагати. Ну, як кожен з нас буде так сидіти біля телевізора і тільки ахкати і охкати, ну, вибачте, перемоги нам не дочекатися. Тому комусь треба це робити. Хоча важко це, важко збирати. Ось. Але я йшов іншим шляхом. Я, наприклад, просив не з бізнесу кошти, бо бізнес і так багато допомагає, а я просив від сімей, від родин, просто чисто по-людськи. За кошти придбали необхідні речі. На передову передадуть дороговартісні реби, антидронову рушницю, засоби для виявлення ворожих дронів та інше необхідне обладнання. Люба підтримка для нашої бригади, як і для всіх інших, дуже важлива. А коли от організовано, проводиться збір коштів, коли ми сьогодні бачимо тут життя, ну, дуже важливі для життя і здоров'я наших хлопців, системи РЕП, інша техніка, яка забезпечить їм більший рівень безпеки. Це велика подяка всім, хто долучається до таких зборів коштів, до реалізації їх. І взагалі сьогоднішній благодійний концерт – це дуже, ну, важливі події, які для нашої бригади, які ми дуже цінуємо, дякуємо за які. Послухати шлягери від улюбленого артиста прийшло чимало глядачів. Їм неабияк сподобалось поєднання благодійної акції для захисників та повернення за допомогою пісні в довоєнне минуле. Я колись ходив з пенсії здавати на ЗСУ, так мені сказали 40 гривень комісія, а тепер без піар-коду не знімають, не беруть. Я, треба знімати, висилати там по тих піар-кодах, в мене нема смартфона, і я думаю, підемо сюди, хоч щось допоможемо. Яку сьогодні пісню хочете почути? Чому сьогодні прийшли? Ну, прийшли, хочемо «Смирякова хата» почути. Це наша молодість. Його дуже часто слухали, любив я його слухати. А вас яка пісня подобається, його пісня? «Смирякова хата» і там всі по списку. Народний артист України Павло Дворський каже, на запрошення Віталія Іваницького погодився відразу. В Україні важко, і треба нам всім разом, єдиною українською родиною, робити все, щоб підтримати наших хлопців, дівчат на передовій, допомогти українській армії і разом здобувати перемогу. Тому не було умовлянь, а всі разом згодилися зробити гарну патріотичну справу. Разом з Павлом Дворським вже багато років виступають сини В'ячеслав та Павло. Питання гонорару не обговорювалось. Вони теж підтримали Волинську 100-ту бригаду. Зорепа і зелен сад, і ми були у Арі. Ось дім в саду, без тебе йду, коли горять стожари. Віталій Іваницький по завершенню концерту подякував усім, хто долучився та підтримав наших героїв-захисників. Понад 180 тисяч гривень вдалося зібрати під час концерту. Це квитки, благодійна скринька та аукціон артефактів з передової. Кожна задоначена гривня знову буде витрачена на потреби ЗСУ. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Безпека дитини в інтернеті – наріжне питання для батьків. Із метою активізувати діяльність освітніх закладів і сформування основ медіаграмотності учнів відбувся конкурс коміксів «Безпека у мережі. Моя історія». 135 учасників представили свої роботи. На нагородженні переможців побував Юрій Куцик. Сучасне покоління дітей знайомиться з першими гаджетами ледве не з пелюшок, тому навчити їх інтернет-грамотності потрібно якомога швидше. В приміщенні Волинської обласної бібліотеки для юнацтва перед врученням дипломів та подарунків представники поліції ще раз нагадали юним користувачам всесвітньої мережі, як не стати жертвами зловмисників і шахраїв. Про кібербулінг, про те, як важливо зберігати безпеку в інтернеті. Те, що є багато небезпеки, те, що треба уникати різних сайтів, фейкових, не знаю. Як уникаєте? Так. Не можна заходити на невідомі сайти, реєструватися. І чому? Ну, тому що можуть бути шахраї і обманути. На конкурс подавалися комікси, намальовані власноруч або ж за допомогою комп'ютерної техніки на одну з тем – кібербулінг, безпека в соцмережах, безпека користування банківськими картками, інтернет та незнайомці, невідомі посилання та джерела. В мене була тема про новітні інвестиції, як не попастися в руки шахрая і як, де можна перевіряти сайти, чи вони безпечні. На сайті кіберполіції. Я розповідала про безпеку в інтернеті і свого досвіду, як мене пробували обманути, і я не повелася, але я вирішила доробити цей проект, щоб він був досконалий. Вікторія та Діана стали переможцями в своїх вікових категоріях. Усі фіналісти отримали дипломи та подарунки від благодійників. Я вважаю, що такі заходи конче необхідні для сучасної освіти, бо діти вчаться на практиці і дуже приємно дійсно, що зараз проводяться часто такі заходи, це дуже тішить. Так, хочемо подякувати за цінні подарунки, за організацію гарного свята юнацькій бібліотеці, фонду Ігоря Палиці, вже не вперше з ним співпрацюємо, дуже вдячні. Дуже приємно. Кличте нас ще. Для того, аби перебувати в безпеці в інтернеті, важливо, щоб ви і ваші діти знали про сучасні небезпеки. Тож беріть активнішу участь у вихованні своїх дітей і в поєднанні з участю в таких заходах ваші діти будуть захищені. Дуже задоволені результатами проведення конкурсу, дуже багато робіт діти надіслали. Це свідчить про те, що вони обізнані в цьому, це свідчить про те, що вони зацікавлені в даному питанні, вони розуміють дане питання. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю долучився до організації цього конкурсу, адже ми розуміємо, що за безпеку наших дітей маємо дбати ми уже і сьогодні. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. Школярі, голова громади та духовенство висадили біля Старовижівського ліцею яблуні. І не лише для того, щоб покращити екологічну ситуацію, а й з вірою у якнайшвидшу перемогу України над окупантом. Як висаджували сад перемоги у селищі Стара Вижівка, розповість Віра Шевчук. Бути екосвідомими та наближати спільну перемогу разом. З такою метою у селищі Стара Вижівка провели акцію «Посади сад перемоги». Біля ліцею висадили понад 20 саджанців сортових яблунь. Така акція у громаді вже не вперше. Дана акція у нашій громаді проходить вже вдруге, бо два роки тому ми такий сад перемоги висаджували у селі Поліське. Цього року ми висаджуємо сортові яблуньки. Це висаджування такого саду вже є в 16-те, але з моменту початку повномасштабної війни Росії проти України це висаджування садів назвали сад перемоги. І, власне, в такий спосіб ми хочемо, власне, в дітей виховувати не лише екосвідомість, так, але сама назва «Сад перемоги» дає таку дітям надію на те, що рано чи пізно, а віримо, що швидко настане цей справедливий мир і перемога.
Перед висаджуванням яблуньок ліцеїсти прослухали від представників духовенства міні-лекцію про екологічні проблеми України, що виникли після повномасштабного вторгнення. Дітям нагадали основні правила, як бути екосвідомими. Разом із ліцеїстами до висаджування яблунь долучився і Старовижівський селищний голова та сільські голови сусідніх громад. Та найбільше емоцій було в учнів 6-8 класів. Багато хто з них садив дерева вперше. Як от восьмикласниця Анна. Я ніколи не садила дерева, тому мені зараз дуже цікаво за цим спостерігати і робити, приймати участь в цьому. Ми дуже радо долучаємося до цієї акції, так як це зараз дуже важливо, бо зараз дуже страждає наша природа і дуже мало турботи про неї. Ми хочемо посадити ці дерева, щоб скоріше настала перемога. Яблучка, які ми подаруємо нашим героям. Сподобалось висаджувати яблуньки і веселим ліцеїстам Іллі, Василю та Сашкові. Мені дуже сподобалося. Це і не важко, але ми допомагаємо природі обновити те, що вирубається. Ми садимо дерево, бо як там на передовій кажеться, там вже ж їздять важка лотерея, то вона збиває ті дерева. То ми висаджуємо нові. Дерево дає нам кислород свіжий, щоб ми могли ходити, він скріплює землю, і все. До слова, учні та колектив ліцею наближають перемогу України і ділом. Зокрема, плетуть захисні сітки, передають військовим медикам турнікети та смаколики, проводять благодійні ярмарки та збирають для ЗСУ мобільні телефони. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка. Для новин на часі. На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося!